силою Святого Духа і силою молитви нашої, бо ти святий єси Боже, наш тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Сьогодні наш госпіталь отримав 3 наркозних апарати від наших благодійників, і це велика радість для нас і велика подяка для вас. Ці апарати, вони вкрай необхідні на передовій для лікування наших поранених бійців. В першу чергу бійці, тими апаратами будемо ми докомплектовувати мобільний госпіталь, який зможе приймати поранених на відстані приблизно 60-80 кілометрів від лінії фронту і вже надавати повноцінну допомогу і повноцінне знеболення. Тобто хірург спокійно робить будь-яку абдомінальну торакальну операцію, а анестезіолог дає сучасний повноцінний наркоз. Завтра вже операції будуть йти на вашому апараті.